Доброго дня, шановні читачі фіртки. Ми підводимо підсумки тижня, що минув. Цей тиждень мені особисто запам'ятався тим, що Національний банк України збирається припинити випуск монет номіналом 1, 2, 5, 10 і 25 копійок. Ну, багато людей не знало, що монети номіналом 1-2 копійки ще випускаються, але 10-25 копійок. Кажуть, що нема сенсу їх випускати. Ось. Насправді це дуже шокуюча новина, тому що випускання копійок свідчить про якусь надію в економіці. В Сполучених Штатах Америки вже нічого за 1 цент не купиш, а вони і далі карбуються. І так в усіх державах, які себе поважають, які вірять в те, що копійка, як кажуть, гривню береже. Я вважаю це абсолютною капітуляцією тих людей, які зараз при владі. Це дуже знаково, повірте. Можливо, це не так видно зараз. Це дуже знаково, коли ми відмовляємося від того, що було, і переходимо на щось інше. Пригадайте, які часті зміни ми пам'ятали в дизайні української гривні. З часу свого заснування наша бідна нещасна валюта здешевшила більш ніж в 10 раз, та навіть вже в 15 раз. І кожного разу нам підсовували новий вид гривні. Для чого це робилося? Я вам скажу для чого. Тому що люди звикають, от коли вийшла гривня, якщо ви пригадуєте, 100 гривень, це були великі гроші, так там? І ти тримаєш цю купюру в руках, ти відчуваєш велич того, що ти за 100 гривень в якомусь 97-му році можеш собі дуже багато що дозволити. Коли міняється часто зовнішній вигляд купюр, це спеціально для того, щоб люди привикали до чергового знецінення валюти. Коли відміняється карбування монет, це означає, що Нацбанк нарешті вже здався. Він не буде боротися з інфляцією. Ніхто там навіть приблизно не думає, як зміцнювати валюту, а всі лише рахують, як швидко вона буде знецінюватися. Погано говорю. Ще що відбулося на цьому тижні? Великий скандал в НАЗК був, так? Керівник департаменту фінансового контролю пані Соломатіна звинуватила голову НАЗК Наталку чи Наталію Корчак з фальсифікацією перевірок електронного декларування. Пригадуйте, НАЗК має займатися оцим перевіркою того, скільки банок золота мають наші народні обранці, які ніколи не були в бізнесі. Ось, ця пані Корчак взагалі є дуже одіозною людиною, тому що ми всі знаємо, що вона собі при заробітній платі, здається, в 100 тисяч гривень, сама собі може виписати премію ще на 100 тисяч або ще на 200 тисяч. У нас взагалі питання премії в усій цій системі бюрократичній, яка існує, це страшна корупційна річ, тому що нібито зарплата невелика, а от оці люди, ну не потрібні люди, скажімо так, відверто, які сидять на якихось там посадах, якихось міністерствах, управліннях, отримують кожного місяця великі премії. Ось за їхню роботу, плідну роботу в тому, що все фактично валиться. Премія отримується за хорошу роботу, премія отримується раз в рік, два рази в рік, як ти щось зробив. А так це просто звичайно прихована, не прихована, узаконена корупція всередині держави. Це, звичайно, чи вірите тій пані Соломатіні? Звичайно, я вірю, так воно і є. Ці електронні декларації, дивлячись на те, що ніхто не постраждав за те, що вони, ці чиновники задекларували мільйони, мільйони і мільйони, все одно вони ще й далі щось фальсифікували. Ось. Це, звичайно, величезна ганьба. Величезна ганьба. Ще що стало, що мені дуже не сподобалося, це те, що, наприклад, почалася боротьба так званих антикорупційних агентств, чи як їх назвати. Ось, наприклад, НАБУ так, відкрило справу проти незаконного збагачення генпрокурора Луценко. Потім генпрокурор Луценко сказав, що ніби проти його сина відкрили справу. Але це сталося після того, коли сама Генеральна прокуратура відкрила справу проти голови НАБУ Артема Ситника про нібито розголошення державної таємниці. Ось, бачите, що він державну таємницю здав. Мені здається, що головна державна таємниця – це то, скільки реально банок з золотом, брильянтами ви маєте під своїх подушок, скільки ви встигли собі премії роздати, скільки ви встигли якось забрати
від справи народної і направити в своє власне русло, русло вашого збагачення. Це, напевно, велика, найбільша державна таємниця. І Ситник, напевно, це почав розкривати. Ось, це, звичайно, це не добре. Починаються всякі такі розмови про те, що ці антикорупційні всі речі, ніби вони не працюють, вони не мають досвіду, вони там не вміють працювати. Ну, звичайно, ті всі старші МВС, Генпрокуратури, всі ті, які там по 25 років сидять на своїх посадах, вони, звичайно, вміють і знають, як працювати, щоб напрацювати собі на маєтки в стилі замку там Білосніжки чи Сплячої Красуні, чи кого іншого. Ми знаємо, як ви вмієте працювати. Всі ви міцні господарники, які постійно сидять на своїх кріслах. І революція чи не революція, ви звідти не підете. Ось, ви висуваєте головами своїх департаментів, міністерств, якихось таких подібних, як Луценко, якого може через рік-два веде з'їсте. Не знаю. А потім щось буде далі. Гідра корупції міцно сидить всередині нашого суспільства. На жаль, це не сміх, це страшно. Ось, нібито хороша новина. В Верховній Раді прирівняли пільги учасників бойових дій до громадян, які отримали ушкодження в ході Революції Гідності. Добре? Так. Добре, щоб тим хлопцям, які були поранені на Майдані, втратили кінцівки, багато людей постраждало. Правда, тепер стільки часу пройшло, це доказати важко, щоб надавали якісь пільги. Але, знаючи оце корупційне кодло, яке сидить там, швидше за все, ці пільги утримують хто? Ті, що стояли на сцені. Ті, що стояли під сценою. Знаєте, всі ті, що, як казав Шаліков, я на Колчаківських фронтах ранен. Це буде, от, всі ми знаємо, що там Беркут два рази по голові дав Луценкові, нашому генпрокурору, там, що летіла куля в лоб нашому колишньому прем'єр-міністру Яценюку і так далі. Що Шкіряка по касті били там раз чи що. Тобто, можливо, що якась ці пільги отримують ті, хто ще не встиг фейково, звичайно, заробити собі пільги в 2014 році, коли все це було можливо, і вони вигадували, що їхали на фронт і так далі. Перепрошую. З міжнародних новин в Зімбабве скинули президента Мугабе. Він 37 років правив державою, і зараз його скинули. Всі кажуть, можливо, він поїде до Путіна, можливо, стане сусідом пана Януковича. Все реально. Все реально. Перепрошую ще раз, що я закашлявся. Погода не сприяє доброму здоров'ю. Але, що показав досвід Мугабе? Те, що декілька років назад його рейтинг був до 70%. Захищати його не вийшов ніхто. Це я про рейтинг Путіна говорю. Диктатори завжди живуть на гребні слави, а гинуть на самоті. Ось в Угорщині заявляють про права закордонних угорців на автономію. Маючи на увазі не лише, напевно, українських угорців, але й румунських, словацьких. Я знаю, в Сполучених Штатах багато угорців живе. Тобто це чергова путінська якась річ, яку вони хочуть зробити, щоб довести, що вони контролюють Угорщину. Ніякої автономії, ніяких угорців чи кого іншого. Забудьте про це. У вас є незалежна держава, хочете автономії, чемодан, вокзал, Будапешт. Все, так само, як чемодан, вокзал, Росія. Кожна країна повинна сприяти розвитку національних меншин, але не до абсолютно парадоксальних меж автономії і так далі. Це ненормально і такого ніколи не буде. Ми цього ніколи не повинні навіть допустити, навіть при зараз теперішній слабкості нашої держави. Ось. Неприємна подія сталася, що депортували соратників Саакашвілі, багато грузин до Грузії. Здається, 8 чоловік зразу. Навіть якісь чутки, що одного вбили. Я не буду казати, чи це правда чи ні, сподіваюся, що ні. Ну, кажуть, що вони там цей. От. Один мій добрий знайомий написав у Фейсбуці таке, що уявіть собі, що Ані Лорак з мішком на голові депортували до Росії, а 8 грузинам на сцені Палацу України стоять люди і роблять овацію. До чого це я? До того, що Ані Лорак тріумфально повернулася в Україну, дала концерт і, кажуть, буде вести передачу на Інтері. Ну, набридла її, напевно, матінка Росія. Теж парадокс страшний.
Ще яка новина? А, Саакашвілі щойно недавно заявив, нарешті, от я, коли хто дивився інтерв'ю, я хотів з нього це вижити, бо я знав, що він готовий очолити уряд України. Він от, я що казав. Це отак воно, перепрошую, так воно і є. Ніколи Порошенко йому не пропонував бути прем'єром, щоб він перед тим не говорив, бо якби пропонував, то й би взяв. І через оце був весь скандал, напевно, між ними. А тепер він заявив, що він готовий стати прем'єр-міністром України. Які 200 людей, напевно, під Верховною Радою, його там підтримують, то буде його електорат. Далі, а тепер давайте про хороші новини. Їх є дві. Хороша новина є те, що голова нашої обласної ради пан Сич, він почав виробляти вино. Навіть розробив, він сам це виставив в інтернеті, це ніхто сам не вкрав. І вино, він винороб. І це вино названо «Вино Сича». Ось, я вітаю колегу, бо я теж такий винороб-любитель з тим, що він робить файні вина. Але я би все ж таки хотів би над маркетингом подумати при названні цього вина. Вино Сича, якось воно трошки двояко звучить. Ось. І нарешті єдина хороша новина, справжня, що Верховна Рада постановила, що 25 грудня буде вихідним днем. Різдво. Це не католицьке Різдво. Це не польське Різдво, не смійте так це називати. Це Різдво по Григоріанському календарю. Тобто Різдво, за яким святкує весь світ. І в тому числі навіть дехто з греко-католицьких общин і навіть православних у всьому світі. Єдине завдання залишається, ну, напевно, нашій греко-католицькій церкві в першу чергу, це перейти на Григоріанський календар і святкувати Різдво нашого Спасителя в один день з усіма. Бо скоро воно буде, ще трошки. Але вихідний день добре, скасували 2 травня, нікому не потрібний. І я хочу побажати вам всього найкращого. Перепрошую за те, що кашляв, але сподіваюся, це не зашкодить перегляду передачі. Дякую вам і до побачення.